З позицій одразу на вінчання приїхав військовослужбовець 38-ї бригади морської піхоти Антон на псевдозлий. Каже, з дружиною Вікторією знайомі вже понад півтора року. Познайомились ми в одній компанії, вийшли гуляти. Мене познайомили з нею, почали общатися, і так нас зав'язалось. Чоловік розповідає, одружилися 5 днів тому, але в якийсь момент вирішили скріпити шлюб вінчанням. Згадує, завжди відчував підтримку Вікторії, коли був на фронті. Коли мене поранило, перша думка була, щоб швидше вернутися, бо то, що вона мене жде, і вона зараз там переживає. За цього, мені кажеться, божество, що все й вийшло. Хоча б шансів було дуже мало. У мене є можливість, щоб вона приїхала, їй нема різниці, скільки це кілометрів, вона сідає і їде. Приїжджала я коли-то до нього в Донецьку область, в Покровськ, і приїжджала після кринок та в госпіталь. Після того, як його перевели на утро в госпіталь в Ніколаїв, я приїхала в Ніколаїв, після Ніколаєва в Одесу, і так потім постійно. Саме головне, що живою, що я знаю, що це буде хорошо і все. Привітати Антона та Вікторію прийшли рідні друзі-побратими. Ікону нам подарили наше керівництво. Ікона дуже стара. Сказали, що вона нам буде допомагати в житті. За словами молодят, організувати вінчання допомогло військове керівництво. Все було дуже спонтанно, каже побратим Антона сержант Олександр на псевдо «Молодий». Тут було кілька поранених хлопців, які от просто в шпиталі відпросилися і приїхали. Я звернувся до свого давнього семінарського друга, отця Олександра. Він зголосився, приїхав. Не дивлячись те, що це не було в церкві, це повністю по всіх канонах. Був даний шлюб, і молодята стали чоловіком і дружиною перед Богом. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.